Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо. Країна ветеранів. Такою буде Україна, і ми маємо готуватися. 700 тисяч ветеранів з'явилися в Україні ще з 2014-го. Ще мінімум мільйон стали ветеранами за минулий рік. А війна триває, і ця цифра росте. У суспільстві мають це розуміти, бо нам усім треба над собою працювати. Державі, бізнесу, усьому суспільству. Ще торік 30% опитаних українців вважали ветеранами тих, хто воював у Другу світову. А насправді ветерани поряд. Їм 25, 35, 60. Це наші рідні, сусіди чи колеги. І Український ветеранський фонд намагається допомогти не лише фронтовикам, а й суспільству. Достойно зустріти захисників і захисниць. Державі – надати всі послуги. Роботодавцям – приймати в колективах. А суспільству – навчитися не сприймати ветеранів просто пільговиками. Ми віддаємо борг за те, що вони віддали здоров'я, життя, дуже часто стосунки з родиною. Ми маємо стати суспільством, яке будуть хотіти захищати. Фонд відкрив гарячу лінію для ветеранів та їхніх родин, для тих, хто чекає з полону, для тих, у кого рідні зникли безвісти. Однак не відмовляють нікому. Лінія працює цілодобово і щодня. Найбільше звертаються саме рідні, тому що дуже переживають за своїх близьких, які зараз на війні. Телефонують захисники, які зараз на реабілітації, також за підтримкою. До нас звертаються дуже багато з маленьких сел, де немає з ким поспілкуватися. Допомагає фонд і ветеранам-підприємцям, новачкам і не тільки. За програмою «Варто» були гранти до мільйона на розвиток своєї справи. На один із таких грантів ветеран Денис Дудник облаштував з командою психологічний клуб. Тут платно і безоплатно зможуть консультуватися жителі Бучанського району, які пережили всі жахи війни. Денис воював ще з 14-го, тому знає, наскільки важливо отримати опору після повернення. Коли ти повертаєшся, ти не знаєш, що робити. Зазвичай такі люди після таких подій, вони хочуть робити щось своє. А своє без капіталу робити дуже важко. Такі проєкти, як в Українського ветеранського фонду, дуже важливі. Ветеран війни і ось цей геть молодий чоловік. Гліб Стрижко, морпіх, воював за Маріуполь, потім поранення, полон, звільнення. І після лікування і реабілітації він повернувся до цивільного життя. Усвідомлення того, що мені 26 і я вже пенсіонер і вже ветеран, це трошки так дисонує з моїми уявленнями про світ. Я собі зрозумів, що можу бути корисним тут. І, власне, мій досвід, який я пережив, може бути корисним, щоб допомогти таким же людям, як і я. Допомагати таким, як і сам, Гліб буде в новому київському офісі ветеран-хабу. Він от-от відкриється після майже року вимушеної перерви. Весь цей час фахівці працювали дистанційно і телефоном, прийняли 5 тисяч дзвінків, але вже за кілька днів офіс чекає на своїх клієнтів. Тепер ми країна ветеранів. Будь-яке міністерство, як би воно не називалось, воно все одно буде міністерством, яке взаємодіє з ветеранами. Бо у нас буде, це величезна кількість нашого населення. Саме тому, по суті, нам треба просто це усвідомити, зрозуміти, це така нова норма. Тепер ось так. У ветеран-хабі, який створили ще 2018-го за підтримки фондів Віктора Пінчука та Олени Пінчук, юридична підтримка, психологічна, консультації для роботодавців, які чекають на повернення ветеранів. Також тут можуть знайти підтримку сім'ї, які втратили рідних на війні. Працюють у всій мережі 80 людей. У всіх одна мета – зробити життя і послуги для ветеранів доступними. На фронті люди гинуть за нашу незалежність, і давайте зробимо максимально для того, щоб коли ці люди почали повертатись, принаймні тут, ми не мали втрат. Тому це дуже важливо, критично важливо робити зараз. Я би сказав, наш громадянський обов'язок – бути для цих людей відповідальними. Оксана Михайлова, Віктор Зеленков та Олексій Євченко, Факти ICTV. Єдині новини.